Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Марія Савицька. І спочатку про події на Сході. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 61 раз обстріляли позиції українських військ. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Найгарячіше було поблизу Авдіївки та Троїцького, захисників яких ворог накривав впродовж доби вогнем мінометів 120-го та 82-го калібру. Зі 120-мм мінометів противник гатив по опорних пунктах в районі Кам'янки, Кримського та Луганського. Наші позиції поруч опитного обстрілював з 82-мм мінометів. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів російські найманці намагались поцілити в оборонців Авдіївки, Пісків, Невельського та Опитного. По позиціях в районі Луганського та Кримського били з озброєння БМП. Неспокійно вчора було також і на Маріупольському напрямку. З мінометів 82-го калібру ворог обстрілював опорні пункти в районі Тарамчука та Красногорівки. По захисниках Водяного, Красногорівки, Павлополя та Лебединського відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Проти морських піхотинців у Широкиному ворог застосував зенітну установку ЗУ-23-2. В районі Гнутового та Водяного активізувались вчора ворожі снайпери. На Луганському напрямку найбільшу вогневу активність російсько-терористичні підрозділи проявляли поблизу Новозванівки, захисників якої накривали вогнем з великокаліберних кулеметів і мінометів 120-го та 82-го калібру. По позиціях поблизу Новоолександрівки ворог бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Аби подавити вогневу активність ворога, сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Трьох українських воїнів було вчора поранено. Ну а тепер до подій місцевих. Про підсумки роботи патрульної поліції Миколаєва в першому кварталі 2017 року розповіли на прес-конференції в управлінні. На чому зосередили увагу? Далі у відеоматеріалі. Загалом за перший квартал поточного року екіпажами патрульної поліції відпрацьовано 24,5 тисячі службових завдань, з яких 12 тисяч направлені зі спеціальної лінії 102. Більшість з викликів кваліфіковані як хуліганство, крадіжка, конфлікт, адмінправопорушення та сімейні сварки. А крім того, фіксувались і порушення на дорогах міста. Також великою проблемою є порушення водіями статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також подія лікарських засобів. За порушення вимог даної статті було притягнено 507 водіїв. На жаль, ми бачимо в порівнянні з четвертим кварталом збільшення на 24%. За звітній період сума штрафів склала понад 2,5 мільйони гривень, що на 23% більше попереднього аналогічного періоду. В складі патрульної поліції Миколаєва створено роту з 32 полісменів, які патрулюватимуть місто пішки. Відповідно, ці 32 інспектора, 16 нарядів, також будуть задіяні і проінструктовані в виявленні громадян, які розпивають алкогольні напитки в общественних містах. Начальник патрульної поліції Миколаєва також зазначив, те, чому їх вчили, і те, з чим зіштовхнулись полісмени на вулицях міста, зовсім різні речі. Теоретики нас обучали, а практика зовсім оказалась другая на вулицях. Многие граждане критикуют, почему у нас тут как бы на улице не все спокойно и много фактов распития. Потому что привлечь тяжело. Потому что у нас не работает 173. У нас задержали, привезли в отдел полиции. А установить особу не можем, потому что нету никаких баз, как это было в Грузии создано. По отпечаткам раз сразу и установили особу. Серед планів управління патрульної поліції також донабір до підрозділу для забезпечення порядку на трасах обласного значення. А загалом на сьогоднішній день Миколаївській патрульній поліції існує некомплект кадрів приблизно 10-15%. Що ж до роботи управління, начальник зазначив, неможливо досягти якоїсь вершини одразу, тож полісмени кожного дня продовжують навчатись. В цілому я дуже доволений роботою своїх підчинених. Очень доволен, потому что те задачи, которые я ставил, придя год, ну уже более, скажем так, полтора года назад, они были выполнены. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Від 15 квітня населення сплачуватиме за послуги водопостачання та водовідведення за новими тарифами. Про це на брифінгу представників комунальних підприємств повідомив генеральний директор КП «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Для подальшої ефективної роботи підприємства необхідні економічно обґрунтовані тарифи, інакше поступовий занепад виробничої інфраструктури. Саме через це і відбувається невчасне відновлення пошкоджень мережі. Не вкладаються гроші. Не то, чтобы в развитие, в реконструкцию, не вкладываются максимально эти деньги даже в насущный ремонт. Насущный ремонт тот, который заложен в инфраструктуру. Від 15 квітня тариф на послугу водопостачання та водовідведення складатиме 14 гривень 89 копійок за один кубометр. Однак прийняття нового тарифу від середини місяця створює певні труднощі у підрахунку кінцевої суми за повний квітень. Сейчас разрабатывается специалистами алгоритм, как это будет сделано, для того, чтобы это было честно. То есть и этот алгоритм, он появится на нашем сайте, он появится на нашей страничке в Фейсбуке, станет общедоступным. То есть все средства массовой информации смогут это взять. Також із 15 квітня у абонентів «Миколаївводоканалу» з'явиться можливість передавати показання лічильників води за допомогою вайберу, не очікуючи відповіді оператора. Окрім цього, місцева влада контролюватиме відновлення поточних пошкоджень. Предприятие получило поручение в течение одного месяца закрыть все перекрытия, которые существуют у нас. Это жесткий план, мною это будет контролирован, этот план. Отже, яким чином сплачувати за водовідведення та водопостачання за квітень, можна дізнатися згодом. Слідкуйте за новинами. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мистецтво вільних. Миколаївська філія Української академії лідерства презентувала новий проект арт-терапії для учасників АТО. Докладніше в наступному матеріалі. Соціальний проект «Мистецтво вільних» діє 2 місяці. Ініціаторами створення такої арт-терапії стали студенти та куратори Української академії лідерства. Ми розуміємо, наскільки важливим для демобілізованих учасників АТО є емоційне відновлення та їх інтеграція в суспільство, звичайне суспільство. І проте ж велика частина суспільства залишається осторонь, вони є байдужими до цих проблем і ми хочемо таким чином залучити якомога більше жителів Миколаєва і показати, що малими кроками можна робити добро і можна робити якусь користь для суспільства. Спеціально для проєкту студенти Академії лідерства шукали військовослужбовців з родинами, адже основною метою була співпраця бійців з їх дітьми та дружинами, аби в такій творчій атмосфері плекати сімейні цінності. Було так, що приходили і діти, і дружини, то малювала, були так, що батько малював зі своєю дитиною одну спільну картину, бувало так, що малювали, починав батько, а дитина завершувала, бо батько насачало терпцю, а бувало так, що всі разом малювали. Насправді дуже, дуже якось емоційно, гарно звучала музика і спілкування живе було. Тобто я думаю, що це було потрібно для цих людей. Як розповідають ініціатори, така арт-терапія допомагає військовим розкритися, показати себе, свою душу. Вони не всі є дуже говіркі, вони дуже багато з них є дуже мовчазними, і через творення щось на папері вони хочуть щось донести важливе для них. Наразі вже намальовано 15 картин. Наступний, четвертий етап арт-терапії для демобілізованих учасників АТО відбудеться 1 квітня в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. А вже 30 квітня всі роботи учасників арт-терапії будуть виставлені на аукціон. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Хімія – основа життя. Обласні менделєєвські читання відбулись в інституті після дипломної педагогічної освіти. Хто брав участь у заході – дивіться далі. Такі читання організовують на перший рік для вчителів хімії з усієї Миколаївської області. Назвою «Хімія – основа життя та технічного розвитку людства – науково-методичний аспект». І в такому контексті буде розглядатися сьогодні цей захід. Спочатку ми розкажемо про невеличку наукову складову. Ми запросили сюди викладача університету імені Мечнікова з Одеси, з хімічного факультету.
Організатори читання розповідають, що таким чином хочуть покращити хімічну освіту в Миколаївській області та залучити більше дорослих та дітей до таких заходів. Сам відбір відбувався заочно. До районів надсилали лист з завданнями, і відповідно до тематики учителі надсилали свої роботи. Всього до фіналу надійшло 50 учасників. Були запропоновані абсолютно всім районам нашого міста і області. І тому тих, хто надіслав, найбільш цікаві роботи будуть сьогодні представлені. Вони будуть коротко говорити про свої досягнення з учнями. Одна з учасників конкурсу розповіла, що взяла участь випадково та до останнього не вірила, що прийшла в фінал. Тема її виступу – вплив вивчення хімії на екологічну свідомість людини, тож готувалась довго та плідно. Я була на курсах тут по хімії з 20 лютого по 10 березня, і ми прийняли участь, нас запросили прийняти участь у Моделеївських читаннях. Я написала свій виступ, використовуючи свій досвід, на основі свого досвіду роботи, написали виступ і зателефонували, запропонували виступити. На заході всі учасники виступали зі своєю доповіддю та ділилися досвідом один з одним. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. «Кола на воді» – назва нової книги письменника Олександра Фіногєєва. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася її презентація. Спілкувалися з автором і наші журналісти. Олександр Фіногєєв понад 25 років працював воєнним лікарем, 5 років ходив у море, тож всі його книжки об'єднує морська тематика. Сьогодні письменник презентував свій 6-й творчий доробок. Якщо перші 3, вони чисто посвящені флотской тематике, то есть флот глазами врача, вот то это, оно более ближе к теперешней жизни, но практически 70% моих героев, они носили или носят военно-морскую форму. Над книгою письменник працював півтора роки. Загалом до збірки увійшло 32 оповідання. Я з захопленням прочитала їх дуже багато, тих оповідань в цій книжці, але я з задоволенням їх швиденько всі перечитала, не могла зупинитися, починаючи від першого до останнього. Оскільки автор – мореплавець, то на сьогоднішню презентацію запросив близьких за духом – учнів морського ліцею. Мені хочеться знати, як будучому моряку, каково це попасти в море, как-то почувствовать себя на корабле, много дней не видеть суши. Наразі письменник працює над створенням наступної книги. Розповідає, що вже написав близько 100 сторінок. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Поки це вся інформація, докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Я прощаюся з вами до вечора. На все добре.